Поліція відкрила кримінальне провадження по факту зникнення обладнання інтернет-провайдера «Бест» у будинках ЖК «Синергія-2». В єдиному реєстрі досудового розслідування зареєстровано кримінальне провадження за статтею 185 частиною 1 Кримінального кодексу України – таємне викрадення чужого майна, крадіжка. За вчинення такого кримінального правопорушення Кримінальний кодекс України передбачає відповідальність у вигляді штрафу до 50 неоподатковуваних мінімумів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на строк до 3 років. Нагадаємо, 5 червня представники обслуговуючої компанії «Синергія-2» незаконно демонтували та викрали обладнання інтернет-провайдера «Бест». Представники «Бесту» одразу звернулися до правоохоронців, ті обладнання у комунальників вилучили та відправили його на експертизу.